почали служити, то служіть нормально, міліції. А що він не включив? Пошіть,
Ma
Давай, давай, мальчики! Ну! Нема команди такої зелених! Ну! Куди? А де пія я? Що мовчиш, бляха? Ти що, глухонімий? Кричи, бляха! Лякай її! Суддя, живий суддя! Вже, бляха, мовчок спину! Вася, Вася, грає! Грає, грає, грає! Давай, ребятки, давай! А що не йдеш? Тарасний номер, що не йдеш? Що ти не вчили? Грайте мені! Без м'яча бігати! Держать їх, бляха! Ребята, держать! Не давай можу виграти! Это, бляха, чемпіон України, бляха! Давай, ребята, забити голову! О, фініші! Прийняли м'яч, прийняли! Другого дай не світру! Вася, не давай першу на дальнього! Контролюйте все, як маєте! Все придумали! Що ви граєте? Це нам у Києві! Тому не так багато! Померли, якщо крутити колоколу! Я страховую. Є шанування. А я погодівка зараз. Ти будеш судити, бляха, чи не?
Що ти не бач на сцені? Давай, давай, не пішли! Вышли, ребята, вышли!
Давай, ребята, давай, все, пограйте! Не спи, бляха, бляха!
Що нам робити? Що нам робити?
нема в них, бля, як грайків.
Що ти сунеш, ти? Що ти не пулиш,
Ти сюди, йомаю! Толчок в спину сюди! Руками ці полі! Ти ж на проти мене! Що ти не бачиш? Ворзів!
Ми будемо.
Oh,
Саса, Саса, давай! Дави, бляха! Давай, дави, бляха, не вижу, що Карпатський так тож, бляха, в зеленій формі. Давай, давай, ну! Саса, руки! Саса, спокойно! Давай, грати, давай, Не хитре писати.
Давай, Саня, Саня, давай! Дави, Орків, дави! Не давай грати, Орків! Не бачимся на штангу! Оте так, ну і буде, біля! Там стоїть! Дивіться!
бригада не пролітує. Ти фігера, і проганяти треба, ти ще по-совєтськи думаєш.
економічні. Так, от пані Сладовна. О! А він трошки боїть, а? Та все, не? Тут все. Тут треба. Пішов я рубати. Ти вкраталю не дай нячика, за сіки, за дивись.
Поставте гола! Поставте кость на падіння! Забили! Забили! Забрали! Давай! Давай! Бах! Ну, сядьте! Бах! Ззаді! Дивіться, бляха! Бляха! Хватайте! Сочі, бляха, якісь, як я не знаю, що подивіться, але раді. Кинув пан, іди, іди, де ж ми є? Не прийом цього, бляха, а в нас таких продивів, гадь, а ти, бляха. Для м'ячика поняття немає. А той пацан грає ти. 5 голів в день забиває мене, вони його команду. Із юноші вийшли. Кузя, бля! Та скажи що-небудь! Просто має, бля, поділа. То що тільки може то вибити? Дай Вивели! Вивели! Кузя!
я беру, блядь. А я оглоблю, блядь. Воу! Ну, я не дивлю, я не дивлю. Зовсім голе нападіння. Нема нападіння. Нема нікого. Давай, ребятки, забиваем гола! Думай, я...
голову! А запий голову! Нема в нас бомбардирів, хлопці, нема! Ой! Не вмерла Україна! Я не буду співати, мало нас тут сталося. Опустення Роски! Ще одна! Зарни! Хто? Наші грали гопка, а Вони грають на Амаку. Сарни теж грають. Ні, сарни не грають.